17-річна Каріна Борячих стала цього року чемпіонкою світу у найдорослішій віковій групі. Вона виступала в складі суміжної малої групи разом із харків'янами та одеситами. Щоби відпрацювати синхронність елементів програми з усіма учасниками, хмельничанка кожні вихідні впродовж року їздила до Одеси, де танцюристи могли тренуватися разом. Я навіть не розраховувала на такий результат, тому що ми дійсно цього довго йшли, і ми майже рік тренувалися, і ці емоції, коли ти стоїш і розумієш, що от ззаді там 32 групи, і ти розумієш, що вау, ви перші, і це дійсно дуже круто. Каріна й минулого року здобула звання чемпіонки світу. Її наставниця Анна Огонь каже, програму за рік удосконалили і ускладнили. Тому в цьому році це було ще більш хвилююче, щоб підтвердити звання, щоб всі вже очікували від нього цього. І на її плечі досить так важко це все давалось, нам дуже хвилювали, щоб не підвести країну. Чемпіонкою стала Кіра Єрьомінко. Дівчина каже, тренувалася щодня впродовж 5 годин, в тому числі на вихідні і на канікулах, бо прагнула перемогти. Здійснилася ця мрія, дуже довго хотіла цього. Кіра не вперше була учасницею світової першості та, зізнається, хвилювалася перед виступом. Всі дуже були тяжкі, були сильні всі були. Про високу конкуренцію і професійність суперниць говорить і Каріна Борячик. Суперники були дійсно класні. І от, напевне, саме такі от найсильніші – це були Норвегія. Вони от дійсно ті, з ким хотілося б позмагатися і зрозуміти, зрівняти сили, скажімо так. Максим Підпалько на чемпіонаті світу став срібним призером. Я виступав у диско-денсово «Хлопці. Діти до 11 років» зі всієї групи. Хлопці, 4 українці було. Дуже сильні були. Було тяжко виграти, але старались. Підготовка до міжнародних змагань, каже Максим, була виснажливою. Було дуже важко, але ми терпіли і поїхали на чемпіонат світу і показали результат. Тренер танцюристів Анна Огонь каже, до складу збірної команди України потрапило 9 хмельничан, всі її вихованці. Це чемпіонат світу і це найважливіша, найграндіозніша подія року. Всі його чекають, готуються усилено, щоб показати найкращий результат за рік. Хвилювались кожен день, руки трусяться, ноги підкошуються, сльози течуть, незрозуміло від чого, хвилювання було велике. Після повернення з чемпіонату світу 2019 танцюристи не відпочивають. Вони розпочинають підготовку до цих міжнародних змагань 2020 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.